Доброго здоров'я! Низьки сме в Хорватії, в селові, котрося кличе Петровці. Тут же комуна руснаків, єдна із самих далеких, кіть не рахувати тих, що жив у Америці, но прийшли вони сюди доста давно, і ще у 18 сторіччі. Низьки в них інтересний день, низьки в них праздник ренесанса їхньої, а споза того і нашої руснацької культури. Фестиваль «Кеть летела голубіця». Ідім поникаємо, що в них тут інтересного. Фестиваль організований дружством Руснак. То та маніфестація є каждорічна, та й фурт сюдися сходить повно гостів як із близька, так і здалека. Традиційно фестиваль се відкриває гімном раз Хорватії, далі гімном русинів. Випала нам честь заприказувати як із організаторами, так і з гостями, так і з простими позирачами. Добрий день! Добре, здравий. Як тебе звати? Іван Лікар. Іван Лікар. Є руснак? По отцові руснак, по матері серб. Ага, так, мало намішаний. Ей, а не руснак. Погоді. Що то той низько є? Ješka kulturna manifestacija Ket Holubica Ljecela. Každe društvo u Republiki Horvatski, a i u Srbiji ima svoju manifestaciju prek ktorej se da zatrima ruski običaji i na kotru prihodza peršestveno ruski društva, ali tištag i kulturno-metnički društva zoz okoliska z drugih valalog i drugih nacionalnostov, že bi bilo rіжноrodne, танець і шпівання. Добре. Красно тобі дякуємо. Порадували нас свою співанкою, а й місні хорватські руснаки. Були гості, а із Подкарпаття теж. Добрий день. Добрий день, дай Боже й тобі. Як вас звати? Петро. Петро вас звати? Добре. А чи знаєте, що це низько туйка діє? А як? Тут се майже з цілого світа русини зайшли. Мадярщина, із Польщі, із Словаччини, із Хорватії, із Сербії. Ага. Проводять свої фестивалі вже много року. Я дуже радий, що попав їм на їхнє свято. Добре. Як си гадаєте, навіть не то, як си гадаєте, чого вам, вам важно низько туй бути? Треба принести, ви бачили, що наша культура не умерла, ще русинська. Що є наша співаночка не умерла, наша бесіда не умерла. І люди, коли уєднося так і зайдуть, коли поговорять між собою, коли поспівають свої співанки, і нараз на душі легше стає. Кроме того, є такі співанки, що хотіли би співати усі люди. Як у нас вдома, так і в Хорватії, так і мадярські руснаки співають. І так пов'язана наша культура тут у Європі, бо наші люди стараються так пойти так, як ми співанку тут співаємо, аж полетів би на край світа. Ага. Та наші русини так на край світа йдуть. Є всяде їх. І в Австралії, і в Америці, де наших людей не є. Повно. Всяде і тут. Навіть не сподіваємося з Виноградова вчительку зустрів, яка той жиє і учить. Учить діточок нашої бесіди. Красно. Філолог нашої бесіди. Добре, красно вам дякую. І на другий раз. Перві руснаки у Бачку переселилися у 1745 рокові із нижнього села Червеньова, теперішнього Мукачівського району. Заселили вони село Руський Керестур, що низько є у Войводині, Сербія. А вже витить порозселялися у дальші пару сел, та й сюди у Сремський відек теж. Доброго здоров'я. Ти ж так.
Як тебе звати? Ja se volám Ivona Hnátko, pricházím z Vukovaru, to Varoš u Chorvátskej. I dneska se nachádzame na 11. manifestácii, keď Holubica licela. To manifestácia, kde sa zberajú družstva, ktorí pestujú rusínsky jazyk i prichádza všetky Rusíny, Rusnáci. Zostalo všetko. Любитеся то, що низько tu je? Hej. No. Páči mi hej. Čo sa taкі глупості з відео, не? Думам, hej. Красно тобі дякуємо раз. Дякуємо. А відів там і своїх сусідів із Іршавщини. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Добрий день. Добрий день. Ви хто такі? Ми з Іршави, з Закарпатської області, карпатські русини. Ну, а що тут низько робите? Що тут діє? Ой, є низька конференція. Вчора ми прибули сюди. Проходить, і тепер якраз маємо давати концерт. І це все русини зобрані з цілого світу. Кожен свою культуру указує, а мова в нас єдна, спільна і душа єдна. Ну, красно. Файно вам дякуємо. На здоров'ячка. Ані милий, кучерявий, ей-я-ой. Кучерки на них скачуть, ей-я-ой. Мої очка заплачуть, ей-я-ой. Казала ти, Іваночку, ей-я-ой. Не вийду ту палиночку, ей-я-ой. Уповів ти, Іваночку, ей-я-ой. Глядай другу фраєрочку, ей-я-ой. Добрий день. Добрий день. Як вас звати? Микола Бабинець. Це знаєте, що тут низько діє? Так, знав. Низька тут є фестиваль руснацької культури у селі Петровці. Він є кожнорічним. І руснаки Хорватії тут празднують кожен раз і вказують, як вони живуть, як вони вказують свою ідентичність, як вони її сокотять. Чого рахуєте, чого про вас, про вас є важним низько бути тут? Ну, вопрос іде не лише про мене, вопрос іде про те, що тут на цьому фестивалі, у рамках цього фестивалю кожнорічного, все проходить засідання Світової Ради Русинів. Світова Рада Русинів на теперішній час була представлена 7 державами, які входять у Світовий конгрес. І кожен представник із кожної держави вважає за честь, що він є присутнім на тому фестивалі, бо ми тим самим пропагандуємо на цілий світ, що ми є, що ми йдемо далі, що нас є не так мало. І кожен, хто тут виступує, кожен, хто тут є, говорить гордо: я є русник, я є русин, я є лемок. Добре, красно вам дякую. Všem pred YouTube, знаєш, teraz tak mala. Добрий вечір. Добрий вечір. Як вас звати? A volám sa Natália Hnátko a volajú mi Natálka. Наталка. Добре, Так ми добре. оці мать volali od malючка, ось ще пишемо Наталія. Ну, у нас все так само кажуть Наталка. А? Ну. І мене так volajú. Що тут ся низько діяло? Dneška bola kultúrna manifestácia, keď Holubica vycela. Tota manifestácia sa odzemuje už 11. raz a ona u stvari jej hnízdo
u Švetovom kongresu Rusnacoh. Pretože my, keď postali členi društva Rusnak, postalo člen Švetovog kongresa 2005 roku. I već 29. sme boli organizatori jednog kongresnog dnja za Švetovog kongresa. I tu pomali, vše već se nam še približovali mladi do društva. A keby toto zašedanie bolo, a je već dajaku programu zrobiť. Neviem tak prísť, pobešedovať, spojsť a pojsť. To nie. Rusnáci, keď si oni špívajú. My veselý národ. Hovorím, tak bolo u mojej familiji. No, keď sa zajdeme, to spívajeme. Toto pravda. Bez toho, bez špívanky, ne znam, Rusnak še raduje, Rusnak zo špívanku i keď má terhu, ta špíva, bo mu to tak príde od šercových čejša, ali Rusnak keď radosni, ta isto špíva. Znači, vše špívanka z nami. Či u žalju, smutku, a u radosti više kraša, ali znova je tu. Ajmo na pole horve, ajmo nad hore, ajmo bili bandu rika, ajmo do koji horve, ajmo bili bandu rika, ajmo do koji horve. I dalje sme ih špívali, navici na svadžboh. A najväčšia svadebná písňa Zeška to keď holubica Ljecela. To znači, že svadba, nova familija, príde podrostok, to, co nás otrima. A to je sviatok sotvorenia žezne. To počiatok. I vezme to tu písnu napíšena zo starého kraju i mi ju tu začuvali. I vezme to tu tej našej manifestaciji dali prave písnju keď holubica Ljecela, odnosno nazvu, i to već postala i písnja manifestaciji. Kongresnih združenjah, znači člen radi za svoje žemi, povieme, že by nám privedol svoj ansambl rusinski, že by videli naši ľudze, Rusnaci u Horvatskej, jak špivaju, jak tancuju Rusnaci u drugih žemoh, že by čuli bešedu, bo to bešeda nije ista. Znači je z varijanti. I već eto, to u stvari toto, co u stvari kraši to tu našu holubicu. Že vše, okrem vloni, nie bol ніхто pre koronu, a znači v vloni ніхто nie bol zvonka zo starého kraju. Inša každého roku, šedah to bol za starého kraju. I to ta holubica u stvari postava simbol stretanja Rusnacov starého kraju i nového kraju. Bo mi peša migracija, ktorá prišla zo Rusi do Bačke i vez do Srednjoj Slavonije. Znači, otrimujeme. Dobre, krásno vám ďakujem. Ďakujeme vám, že vy boli náš host. Teraz vás osobno vidím a teraz som vás potraljujem pre vašho YouTube каналу. Dobre, krásno вам ďakujem. Сякий був 11-й фестиваль «Кет Голубіца Ljecela. А це будете ви на слідуючому. Узивайтеся, держімся в рукаши, майтеся.